Це перший соціальний центр благодійного фонду «Карітас» в Україні, збудований з нуля, розповідає президентка Міжнародного фонду Тетяна Ставнича. Ми знаходимося, насправді, в дуже багато місцевостях. Ми у 23 областях. Знаходимося в деяких областях, є більше як один центр. Цей центр за допомогою наших міжнародних партнерів ми споруджували 2,5 роки, але деякий термін, коли почалася війна, ми його зупинили, тому що не знали, що далі буде. За словами директора благодійного фонду, соціальний центр різнопрофільний – дитячий простір для дітей та батьків. Ця кімната розрахована для дітей з особливими потребами, також для дітей з малозабезпечених сімей, а також для дітей ВПО. Кімната фізичної терапії соціального центру призначена для дорослих та дітей з інвалідністю, розповідає фізичний терапевт Віталій Перфільєв. У нас тут є стіл Бобота, вертикалізатор, масажний стіл, у нас є мотомет для розробки рук, ніг, вібраційна платформа. І саме головне, що мені подобається, підвісна система і розробка руки. Серед іншого, у соціальному центрі надаватимуть послуги первинної медичної допомоги, говорить сімейний лікар Сергій Тарасов. Приймаємо від нуля і до глибокої старості. На даний момент це буде просто прийом сімейного лікаря, тобто, само собою, це все, що ви сказали, зміряти тиск, поміряти температуру, тотоскопія. Звернутися до соціального центру за медичною допомогою може кожен, хто цього потребує. Також тут облаштували місця для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб та інших людей, які цього потребують. За словами міського голови Олександра Семчишина, соціальний центр додадуть до інших бюджетних і комунальних установ соціального захисту громади. За рахунок коштів міського бюджету ми зможемо замовляти тут частину послуг, і хмельницькі дітки, мешканці хмельницької громади зможуть проходити тут медичну реабілітацію, психологічну реабілітацію, фізичну реабілітацію. Тут зможуть так само проводити реабілітацію внутрішньопереміщені особи. Наразі благодійний фонд реалізовує 15 соціальних проєктів як для ВПО, так і для місцевих. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.